Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні її в нашій студії висловлює депутат Харківської міської ради Анатолій Родзинський. Вітаю вас, пане Анатолію, в нашій студії. Вже, напевно, за традицією обговорюємо сьогодні соціально-політичну ситуацію в Харкові і останні події, які стали резонансними для харків'ян. Доброго вечора. Не так давно Харків вийшов із червоної зони. Нібито, як говорять чиновники, ситуація покращилася, менше стало госпіталізації, і нібито з'явилися вільні місця у лікарнях. Волонтери дуже обурені такою інформацією, говорять, що вона не відповідає дійсності. Як ви взагалі оцінюєте те, що це стало, ну, на тлі того, що кожного дня нам говорять про якісь нові рекорди, про велику кількість людей, які заразилися, десятками помирають, і раптом от червона зона, і навіть не помаранчева, Харків став одразу жовтою зоною. Чи є в цьому якась політика, якийсь адмінресурс, на вашу думку, чи все прозоро і логічно в цих подіях? Ну, дивіться. Тобто, я думаю, що кожному депутату Харківської міської ради на його телефон телефонували люди, як знайомі, так і мало знайомі, з проханням знайти ліжко в міській чи в обласній лікарні для того, щоб покласти туди якогось близького цій людини, ну, до цієї людини там жінку або чоловіка, там дідуся, мати, батька, бабусю і так далі. І мені також, ну, телефонують. І це свідчить про те, що в цих лікарнях вкрай, ну, незадоволена ситуація щодо кількістю ліжок, обладнаних поточним киснем, для того, щоб надавати необхідну медичну допомогу харків'янам. Відповідно до моєї інформації, ну, ліжок майже нема, які обладнані поточним киснем. На сесії Харківської міської ради був запрошений доктор Комаровський, який дуже там багато часу розповідав про коронавірус. До речі, як він там з'явився на сесії? Хто його запросив? Я так розумію, що його запросив головуючий, да, Ігор Терехов. Ну, але я вважаю, що це нормально. Чому ні? Бо, ну, він розповідав цікаві речі. У тому числі я відповів на моє запитання, коли я його запитав, чи було б гарно чи краще, якщо б в Харкові було б не 1000 ліжок, обладнаних поточним киснем, фактично на 2 мільйони людей. Це 1,5 мільйона харків'ян і плюс ще 500 000 фактично переселенців з Донецька та Луганська. Ну, а хоча б там 20 чи 30 тисяч цих ліжок. І він тоді відповів, що не варто йому задавати риторичне питання, тому що, безумовно, це було б краще, по-перше. А по-друге, розкритикував міську владу, яка і обласну владу також, да, тобто, яка займається фактично очковтирательством, як то кажуть. І каже, що в них є 5 тисяч ліжок у лікарнях, з яких 1000 ліжок обладнання, ну, фактично 1000 ліжок обладнано поточним киснем. Так от, ось доктор Комаровський казав, що він не розуміє, що таке ліжко у лікарні без поточного кисню, що такі ліжка не розуміють у всьому світі, і воно фактично не потрібно. Або ліжко обладнано поточним киснем, або не обладнано. І в результаті ми приходимо до того, що в Харкові там вже там третій локдаун. Я це називаю бізнес-геноцидом. Тобто, коли все зачиняється, працюють, до речі, в Харкові не як в Києві, да, де працює там кожен другий ресторан. У нас фактично все це дійсно зачинено. І тільки ресторани, які наближені до діючої міської або обласної влади, працюють там якимось чином, а інші харків'яни, підприємці потерпають фактично від цих бізнес-геноцидів та локдаунів. І цей час, да, тобто не обласна і не міська влада не використовує для того, щоб змінити ситуацію в системі охорони здоров'я на краще. А як її можна змінити?
закупити там 10, 20, 30 тисяч ліжок і обладнати їх поточним киснем. І в цьому нема якогось ноу-хау. Да? Так зробили китайці, до речі, коли в них тільки розпочиналась пандемія коронавірусу, яка в них з них і почалася, і яку вони подолали фактично за 3 місяці. Все, ми ж нічого не чуємо про коронавіруси Китаю. Чому? Тому що вони фактично на голому полі побудували 12 лікарень там в шатрах, обладнали їх ліжками, надали допомогу усім, хто в цьому потребував. Ліжки були, безумовно, обладнані киснем. І все, в них пандемія фактично закінчилася. Ви сказали, що зазначили, що в усьому світі ніхто б не зрозумів, для чого ліжка в лікарні, якщо вони не обладнані киснем. Знаєте, і в усьому світі, напевно, мало хто зрозуміє, що означає, коли люди, рідні, там, друзі пацієнтів змушені або чомусь телефонують депутату міської ради для того, аби поклали людину, аби депутат знайшов місце у лікарні. Ну, що це за ситуація взагалі? Так не має бути. Виходить, що у кого немає там телефону або знайомого міського депутата, то немає шансів. Де доступна, нормальна, цивілізована медицина? На жаль, система не працює. І я вважаю, що це за це повністю має відповідати обласна та міська влада. Більше того, у обласної і міської влади є через децентралізацію, яка вже декілька років в нас в Україні відбулася, всі ресурси для того, щоб зробити Харків дійсно безпечним, у тому числі, так би мовити, від коронавірусу містом. Яким чином? Наприклад, у бюджеті міста Харкова є 7 мільярдів, які називаються бюджетом розвитку. Взагалі, бюджет Харкова складає приблизно 17-18 мільярдів на рік, з яких біля 10 мільярдів – це так звані захищені статті, з яких мають сплачуватися заробітні плати вчителям, утримання шкіл, і так далі. А є 7 мільярдів гривень – так званий бюджет розвитку, який може витратитися за рішенням керівництва міста, керівника Ігоря Терехова, депутатів міської ради на будь-які цілі. Тут йдеться про пріоритети. Безумовно. Що тобто, для цієї влади є пріоритетом? Тобто, фактично, депутати і керівництво міста може прийняти рішення, наприклад, там, роздати ці гроші харків'янам або підприємцям, або побудувати лікарню, або зробити реконструкцію, якщо немає місця в діючих лікарнях. Бо, наприклад, у минулому році було закінчена реконструкція харківського БТІ, міського БТІ, на яке було витрачено 300 мільйонів гривень. Тобто шалені гроші. На жодну, напевно, лікарню не було стільки грошей. Безумовно, так. Навіщо? Тобто, коли вирувала вже пандемія і так далі, були проблеми, люди помирали. Але таким чином було використано гроші. Замість того, щоб зробити реконструкцію відділень у діючих міських лікарнях, або якщо нема місця у цих лікарнях, то у власності міста Харкова, у територіальної громади, у міста є дуже багато приміщень, які можна реконструювати для того, щоб обладнати, переобладнати їх для прийому ковідних больних. Більше того, кажуть, що нема кисню для того, щоб забезпечити хворих людей, які лежать в цих лікарнях, поточним киснем. Мені гірко це чути. Тобто, коли, наприклад, місто Харків звертається до центральної влади з проханням надати субвенцію, а субвенція, це подарок, дарунок. В 13 мільйонів гривень для того, щоб закупити обладнання, яке буде виробляти цей кисень. Бо кисень, що його там виробляти? 13 мільйонів. Для бюджету Харкова це дуже невеличка сума. В той же час 50 мільйонів витрачається на будівництво чи там реконструкцію двох футбольних полів в кварталах міста. 6 мільйонів на якийсь світовий фонтан на проспекту Гагаріна. Він же коштує не 6 мільйонів, наскільки я розумію, коштує більше там, десятків мільйонів. Тобто це така коштовна річ, це світовий фонтан. І 200 мільйонів щорічно витрачаються на так зване озелення.
Тобто, коли ну Харків майже є єдиним містом, ну не знаю там, ну в світі так точно, да, в цивілізованому, коли кожного року витрачається 200 мільйонів гривень для того, щоб посадити нову траву. Тоді як, ну, наприклад, на мій погляд, більш багаті забезпечені міста, такі як Париж, Лондон, ну, Варшава, міста в Сполучених Штатах Америки, тобто вони не настільки багаті, щоб витрачати кожного року на щорічне зелене насадження. Тобто в них вже многолітні, ну, як би, тобто вони, так, дійсно, там газони, там багаторічні рослини, тобто багаторічна трава, багаторічні квіти і так далі. Тобто це нормально. Але в Харкові замість того, щоб дійсно закупити декілька десятків ліжок, обладнати їх поточним киснем, раз і назавжди вирішити проблему щодо надання необхідної допомоги людям хворим на коронавірус, які знаходяться в тяжкому стані, на закупку обладнання, яке виробляє поточний кисень, на доплати лікарям. Ось, наприклад, на сесії Харківської міської ради заступник Харківського міського голови з питань охорони здоров'я Горбунова Рубан, вона дала показ, умовно кажучи, ну, тобто розповіла, да, що за рік звільнилося у Харкові десь около біля 2000 лікарів. І, ну, тобто це шалені числа, шалена кількість. Дефіцит кадрів, так, дуже. А чому? Тому що ці лікарі мають за ті копійки, які їм там сплачує центральна влада, ризикувати життям кожен день. Бо якщо вони захворіють, їм фактично там якісь копійки можуть компенсувати, а можуть не компенсувати, по-перше. А по-друге, фактично вони, ну, нічим не захищені. І вже, ну, ми це якось обговорювали, що помер навіть керівник одного з відділень Харківської лікарні від коронавірусу. Головний лікар 18-ї лікарні, дуже багато, з півсотні лікарів на Харківщині померли. Чому? І тому люди звільняються, тому що вони не хочуть ризикувати, вони не розуміють, за що вони ризикують. У той час, як місто і влада, і керівники міста, і Ігор Терехов, і депутати Харківської міської ради, і керівництва області можуть з так званого бюджету розвитку, який складає в області біля 2 мільярдів гривень, у місті Харкові 7 мільярдів гривень, надати цим лікарям доплати, наприклад, 25, 30, 40, 50 тисяч гривень за ризик, оскільки вони кожного дня ризикують своїм життям. Вони харків'яни, вони рятують харків'ян, це такий, да, патріотизм. І тоді б в нас не тільки б не було б такої ситуації, коли не вистачає лікарів. Можливо, з інших областей до нас би приїжджали для того, щоб влаштуватися на роботу і отримувати достойну зарплатню. Оскільки в той же Польщі, наприклад, вони переманюють українських лікарів, не вимагають в них перездавати екзамени або дипломи, приймають з українськими дипломами і платять на українські гроші від 100 до 180 тисяч гривень. Це справжня проблема. Харківська влада нічого не робить, не обласна, не міська. В соціальних мережах з'являлася інформація, що, зокрема, в 4-й лікарні невідкладна це екстрена допомога, начебто вже кілька місяців не доплачують там за ковідних хворих. На жаль, на камеру лікарі самі, побоюючись, можливо, якогось адміністративного тиску, не хочуть говорити про цю проблему. Вам щось відомо? Ця проблема дійсно є? От, чи є підтвердження, чи все-таки? Дивіться. Ви, як депутат, тримайте руку на пульсі, захищайте. Якби я був би лікарем, наприклад, да, тобто в мене був би вибір, ну, що робити? Працювати там за ті копійки, які, ну, є дійсною заробітною платою, і з якимись невеличкими нарахуваннями, і кожного дня працювати, ходити на роботу, ризикувати своїм життям, розуміти, що якщо я там захворію коронавірусом, то мене ніхто, ну, не захистить і не спасе, і навіть гроші на лікарство ніхто не дасть. З одного боку. З іншого боку, поїхати до Польщі, де є всі умови, навіть забезпечують житлом, ну, платять там 150-180 тисяч гривень, ну, я не знаю, тобто, ну, можливо, я би залишився у Харкові для того, щоб рятувати життя харків'ян. Але люди, це ж просто люди, да? Тобто, їм потрібно рятувати, вони, ну, як би, більшість людей думає про себе і про свої родини. І тому, ще раз наголошую, що я не бачу жодної проблеми
щоб замість світового фонтану або слоновника при реконструкції зоопарку, або там в шостий раз, по-моєму, перекладають знову там чи Московський проспект, чи проспект Гагарина. Щось там знову перекладають, вже там в сьомий раз її там проспект ремонтують. Проспект Московський, напевно, варто там робити ремонт. Ремонтують, так. Тобто ремонтують в шостий раз. Так вони ж одні той же асфальт перекладують. Напевно, якби про проспект Гагарина. Да, тобто якби вони, тот самий, якби вони щось нове б там робили і так далі. Замість цього, вони могли б доплатити ці невеличкі кошти для міського бюджету. Тим же лікарям. Тобто я вважаю, що лікарі там, заслужили своєї праці, своїм ризикам там, доплату в 30, 40, 50 тисяч гривень. Тобто це нормально. Вони як сапери. Тобто вони кожного дня ризикують своїм життям. В продовження теми пріоритетів. Багато років не була в Харкові пріоритетною тема ремонту комунальних мереж, там і теплові мережі, і водогони. От минулого тижня сталася така резонансна аварія на Павловому полі, де там ледве не змило пів там якісь там будинки, чи приватний сектор. Привернула ця аварія до проблеми в цілому увагу. Про неї багато років говорилося, що мабуть 90% цих комунальних мереж вже дуже такі зношені. От побачили таку масштабну аварію. Що цікаво, представники водоканалу нічого в цьому надзвичайного не побачили. Сказали, що означає не побачили. Це для нас буде звичайна тепер ситуація, як ви оцінюєте? Дивіться, керівництво Харків водоканалу офіційно на їх сайті і в інформновинах розміщувало інформацію, що харківські мережі, до речі, харківські теплові мережі також розміщували цю інформацію, тобто це публічна інформація, що харківські магістральні мережі, водопостачання, водовідведення, тобто каналізація, теплові мережі, тобто вони зношені на 80-90%. Тобто, що це значить? Це значить, що може це взорватися, вибухнути в будь-якому місці, будь-який день. Дуже масштабна аварія. І, на жаль, харківська міська влада на протязі 14 років нічого не робила, щоб цю ситуацію змінити. Чому? Тому що основна мета, як минулої, так і теперішньої харківської міської влади, керівництва міста, що Кернеса, що Терехова, підлягає в збирання голосів на майбутніх виборах. Тобто вся робота міста є заложником цієї мети. І тому, що робиться? Те, що видно. Да, тобто там квіти висаджуються, там якась масштабна реконструкція зоопарку відбувається в період пандемії, коли комунікації повністю розвалюються і так далі, на 2 мільярди гривень, навіть більше. Світові фонтани, футбольні поля і так далі. А тут хіба це не видно? Харків'яни щодня там користуються водою, або перериті вулиці, або видно? Розумієте хибну логіку таких людей. Вони вважають наступне. Ось харків'янин, в нього є поки що вода, каналізація і тепло. Да? У нього все в порядку. Тобто він йде там до парку Горького, до парку Шевченка, або до зоопарку, бачить, як там гарно, на гроші, які місто зайняло, і потім буде все це віддаватися з їхніх кишень. Але все для нього добре. Але він же не розуміє, що ця труба, яка йде до його квартири, вона фактично на 90% прогнила. Да? Тобто будь-який дотик робить неможливе постачання тепла або води до його квартири в будь-який момент. І в цьому році квартали Олексіївки сиділи без тепла тижнями. Водопостачання, ось ми бачили, яка була аварія. Тобто, коли цілий квартал перетворився в Венецію. Районів наразі залишається на півроку без гарячої води також. Та, який там один район? Пів Харкова без гарячої води. І дивіться, да, поки в нього все це є, все це норм, да? Тобто він цьому уваги не приділяє. Якщо виникла проблема, вони там сидять без води. Але чому міська влада на
цієї каденції, прошлої каденції нічого не робила. Бо це не дає голоси. Ну ось є погана труба, да? Тобто її повинно, ну, потрібно розрити землю, винути цю трубу, поставити нову трубу, зарити землю, закатати асфальтом, якщо потрібно. І далі, що змінилося для виборця? Нічого. В нього як була вода, так вона і є. Як була там каналізація, так і є. Як було тепло, так і є. Він не бачить змін, він за це не голосує. Тому попередня влада, там, Кернес і Терехов, да, тобто вони йдуть одним і тим же шляхом, фактично на ресурсі всіх магістралі, всіх труб і так далі, які були в місті, які були побудовані, до речі, ще за радянські часи, постійно зменшуючи цей відсоток, який залишився до їх зносу. Ну, я так розумію, що, напевно, там в цьому році або в наступному році керівники Харківводоканалу і теплових мереж, ну, будуть доповідати, що всі магістралі зношені там на 95% чи на 98%, потім на 99%, потім на 100%. І ми будемо воду носити з колодця, да? Тобто, бо неможливо всі ці сотні кілометрів труб поміняти там за день, за два, навіть за рік. Тобто це системна робота, яка не проводилася в місті Харкові майже 14 років. І це дуже цинічно полягає в тому, в тому числі така ж логіка є, чому міська рада витрачає кошти не на будівництво там нових лікарень або реконструкцію старих, не на обладнання цих лікарень ліжками з поточним киснем і так далі. Тому що я, ну, як би завжди казав і повторюю, що це дуже цинічний підход. Бо колишні керівники міста і нинішні керівники міста, вони вважають, що мертві не голосують. Що людина, яка померла, да, тобто, або яка в випадку з проблемами з водопостачанням залишилася там без води на декілька тижнів, да, або без тепла на декілька тижнів. Якщо вона померла, вона точно не прийде голосувати. Якщо в неї там проблеми з водою, ну не проголосує якась частина міста, не проголосує. Да, але зато інше прийдуть, подивляться на квіточки і скажуть, ай, яке у нас зелене місто. Коли у нас наступна сесія Харківської міськради, де ви б могли, ну і там розказати про всі ці проблеми, ну, підняти ці питання, можливо, виступити там з якимсь зверненням? Дивіться, наступна сесія Харківської міської ради буде в червні. Але я виступаю. Такий період? Але я виступаю. Чим сьогодні займаються депутати в цей період раз між сесіями? Дивіться, тобто кожна сесія я ці питання підіймаю. І, наприклад, на минулої сесії, яка відбувалася у квітні, я пропонував, що навіщо нам витрачати кошти, наприклад, там сотні мільйонів гривень додавати для того, щоб будувати дорогу там через Барабашова. Да? Навіщо нам купляти незрозумілі автобуси на 500 мільйонів гривень турецького виробництва, які, ну, незрозуміло, як їх ремонтувати, тобто як запчастини доставати на ці автобуси, бо турецьких автобусів, ну, в Україні вони не експлуатуються. Тобто незрозуміло і фактично з тої інформації, яка є в сусідній Росії, яка намагалася також закупити ці турецькі автобуси, вони показали себе дуже погано, бо різні кліматичні умови. Одна справа, коли це Турція, да, там де майже немає низьких температур мінусових, одно діло, інша справа, коли це наша територія, де у нас взимку може досягати там мінус 15 і мінус 20. Тобто одна справа, коли це Турція, де дороги майже ідеальні і може краще, ніж в Німеччині. А інша справа, коли в нас, в Харкові, в нас ці автобуси намагаються направити, плануються направити на маршрути, з яких які кинули приватні перевізники. А чому вони кинули? Тому що там доріг немає. Ну, а це проблема їм саме міської влади, тому що їм дуже дорого обслуговувати ці маршрути. Бо якщо вони там їдуть по цим колдобинам, то вони там день їдуть, тиждень ремонтуються. І тому я пропонував, наприклад, там замість витрачання такого марного, на мій погляд, цих коштів, необґрунтованого, там, а це майже мільярд гривень. Тобто витратити їх на реконструкцію діючих там приміщень в лікарнях міських або реконструкцію нових
нових, точніше, міських приміщень, які належать місту, для того, щоб обладнати їх ліжками, обладнати їх поточним киснем, зробити приймальне відділення і зробити, щоб в Харкові фонд ліжок, обладнаних киснем для приймання людей, які хворі на коронавірус, був там 10, 20, 30 тисяч. Хоч щось тронулося з мертвої точки. Але, на жаль, депутати не чують, тому що вони слухають керівництво міста, а керівництво міста забило на харків'ян. Воно хоче, щоб його обрали на мерських виборах наступних, і всі його дії керуються виключно цією метою. Тобто не життям харків'ян, не захистом їхнього здоров'я, не захистом їхніх рідних, близьких і так далі, не майбутнім Харкова, да, тобто коли потрібно змінювати і міняти інфраструктуру, а все направлено на того, щоб здобути голоси виборців, які купляться на ці там бляшки. Да. Виборці, харків'яни, напевно, є й час, і достатньо сьогодні інформації для того, аби робити висновки, аналізувати ситуацію і, зрештою, якось не монетизувати, зрештою там впроваджувати якісь зміни і висловлювати свою думку на правовому полі, зокрема на виборах, які не так безумовно в жовтні місяці будуть найближчим чином мерські вибори, і сподіваємося. Хоча, дивіться, да, тобто харків'яни ж розумні люди і зроблять. Ми сподіваємося на це, але дуже багато разів, да, тобто харків'яни приходили на виборчі дільниці і голосували за таким чином, парки. Напевно, також визначаються з пріоритетами для себе, для своїх дітей, для своїх близьких. Дивіться, навіть дуже мер помер в Харкові від коронавіруса, і все одно харківська міська влада не зробила жодних висновків з цього. Тобто, мер, який помер, Геннадій Кернес, він мав кошти, міг винайняти літак приватний, міг лікуватися в найкращій німецькій клініці Шаріте і так далі. Харків'яни цього позбавлені. Вони фактично за бездіяльності керівництва міста залишені сам на сам помирати, якщо вони захворіють у тяжкій формі коронавірусом у своїх квартирах. Тому що навіть в лікарнях місць для них немає. І що робити з цього? Немає. Вашу думку почула. Це була точка зору Анатолія Родзинського, депутата Харківської міської ради. На все добре.